Уже друге видання путівника «Православні монастирі Закарпаття» презентували в Ужгороді. Сьогодні на території Закарпатської області діють дві православні єпархії – Мукачівська і Хустська, у підпорядкуванні яких перебувають 40 монастирів – 17 на території Мукачівської єпархії, ще 23 на території Хустської. Видання такого путівника є актуальним та надзвичайно потрібним для Закарпаття. Адже завдяки таким проектам кожен бажаючий може отримати всю необхідну інформацію про обителі єпархії, упевнені упорядники. Сама презентація розпочалася з благословення високопреосвященнішого Феодора. Для того, щоб посвятити древні обителі, наші обителі нові, не було ніякого матеріалу, який би мог розказати коротенько про історію або фотофактах побачити про життя монастирське. І тому ця книжка є саме тою заповненою нішою, яка зараз нам чітко вказала і розказала, і дала ту інформацію, яка необхідна для того, щоб ознайомитися з головними святинями нашого краю. Уперше такий довідник «Православні монастирі Закарпаття» путівник видали в 2010 році. Авторами довідника є кандидат історичних наук УЖНУ Юрій Данилець та ієромонах Пімен Мацола, благочинник Грушівського монастиря, які перелопатили неймовірну кількість фактичного архівного матеріалу та об'їздили всі святині. Нове видання автори доповнили списком використаних джерел та інформацією про новостворені за останні 2 роки монастирі. Інформація збиралася досить значний час. Я працював над кандидатською дисертацією, нагромадилося чимало матеріалу. Потім десь приблизно протягом року ми збирали актуальну інформацію про сучасні монастирі. Потім, звичайно, фотографії, побачили, там є різні періоди року, тобто близько рік, півтора року збиралася інформація. Було відкрито 5 або 6 православних монастирів, помінялися декуди настоятельниці, збільшилася кількість насельників, тому ця інформація була доповнена. У новенькому путівнику подали й короткий опис православних монастирів Закарпаття, що діють сьогодні, а також історія обителі, дата заснування, кількість насельників, ім'я настоятеля, храми, престольні свята і святині, розклад богослужінь та інформація про місцезнаходження монастиря з описом маршруту. Усі матеріали супроводжуються барвистими ілюстраціями і підписами до них. Упорядники зауважують, книга буде корисною для прочан, керівників і співробітників паломницьких служб, туристів та туроператорів.